ворожих атак став дорогою життя для тисяч мирних громадян України, які змушені були покинути свій дім, переховуючись від обстрілів військ РФ. Там в самому руці. Забігаєш? Ні. Інші чепи годні, ні, то що відходили. Там саме ж наші. Всього вам повідомив. Слышав там був український козак, характерника. Очевидно, кури так ще був близько. І там не саме стало звичайно постачати. Ракетеру мешкаем 11 метров в рот. Przecież jesteśmy na nowej zawsze. Czekamy na Was. Idźcie w ramach pod Bościelnicę na każdym punkcie kontroli. Uciekających z miasta osłaniają żołnierze. Są przygotowani, aby w każdej chwili odeprzeć się. Jesteśmy na nowej zawsze. Czekamy na Was. Idźcie w ramach pod Bościelnicę.